не похоже на круглое обсуждение, вы принимаете участие в обсуждении. Да. Хорошо. Ну, давайте так. Попросим. Так, у нас мы проводим сегодня такое совместное заседание круглого стола за участием представителей Одесского регионального отделения Ассоциации мест Украины, ну, нашего оригинального Одесской области. И Організаційного комітету з проведення обговорення змін до Конституції України щодо децентралізації державної влади. У нас приймають участь представники міст, міські голови, секретарі міських голів, де нема міських голів. Також приймає участь у нас представник, помічник віце-прем'єра міністра України Гройсмана Володимира Борисовича Анощак Юрій Іванович. Радник віце-прем'єра. Хлицов Петр Владимирович, заместитель председателя Одеського обласного совета. Горбов Владимир Ильич, заместитель председателя, руководитель апарата обласної государственной адміністрації. Ліповська Світлана Олексіївна, заместитель руководителя апарата. Муратов Олег Михайлович, директор департамента экономического развития торговли, администрации. Молодожон Юлия Борисовна, есть, да? Есть. Молодожон Юлия Борисовна, доктор наук, преподаватель Одесского регионального института госуправления, координатор проекта «Диалог», секретарь регионального совета при областной администрации. Демченко Вячеслав Иванович, исполнительный директор Одесского регионального отделения Ассоциации ГПО Украины. Бандарук Віктор Іванович, консультант Центру по стратегічному економічному розвитку городів Юго України при Одеській регіональній відділенні Асоціації городів України. І Волошина Ірина Михайловна, консультант управління роботи Одеської государственної адміністрації. Я немножко можу повестку дня поміняю по желанню учасників. Тоді ми, наверное, почнемо і представимо слово Юрію Івановичу. Начнем сразу в работу, прижмемся, да, а потом уже в ходе обсуждения будет каждый и обл. Администрации, и областной совет, я думаю, от ассоциации мэра городов нашей области. Понимаете, этот вопрос очень-очень важен, я думаю, для городских голов, для представителей органов местного самоуправления. Я думаю, здесь самые важные два вопроса. Это административно-территориальная реформа, которую сегодня все как бы обсуждают на всех уровнях и все в ожидании. Но нет, к сожалению, еще законодательной базы, на которой мы могли бы работать. Но второй вопрос, и может быть даже первый вопрос, это формирование местного бюджета. Потому что бюджет – это жизнь. И вот это как будет формироваться этот бюджет? Насколько будет финансово обеспечен регион? Вот от этого зависит жизнь этой громады, территории, на которой она будет находиться. Поэтому давайте тогда работать. Прошу. Дякую. Ну, ви дуже непогано так окреслили спектр завдан. Я думаю, що я зможу певним чином задовольнити, тому що я все до бюджету достатньо близький. Я брав участь, ну, скажімо так, основний розробник того формального підходу, який ви зараз всі маєте, в 2001 році. Був запущений. Тому, в принципі, ця реформа, яка зараз іде, всі прекрасно розуміють, що якщо немає фінансового забезпечення, то, в принципі, яка ж ця реформа має бути не просто гроші, а має бути певне співвідношення. Тому що загальне правило – це гроші йдуть за повноваженнями. Не буває так, щоб гроші дали, а повноваження сам собі знаходиш. Чому я про це кажу? Тому що коли кажуть, що ось є сільські такі громади, в яких нічого немає, але ну, так долі розпорядилося, що воно в місті, де гроші зміли. В Луганській області шахти і так далі. Питання вони кажуть, ось, у нас гроші є, все. І до нас не чіпляється. Насправді так не буває. Орган влади не створюється для того, щоб дати роботу 5 чоловік. Орган влади створюється для того, щоб забезпечувати надання певних соціальних послуг.
Тобто не надаються послуги, немає потреби в органі влади. Це є найголовніша річ, яку так потрібно робити. Далі, ну я може буде далі мультик, а може ви всі його вже дивилися, це і три час робити великі реформи. Найголовніша ідея, яка там є, це нормальна збалансована влада, це коли три компоненти. Це є повноваження, які даються, вони мають бути співрозмірні можливостям. Це є ресурси, які надаються під ці повноваження, теж співрозмірні. Співрозмірні – це значить прораховані. І третє – це відповідальність, теж співрозмірна. Тобто це три кити, на яких є нормальна збалансована влада. Давайте подивимося, починайте показ слайдів. На горі. Ні, не показ. На горі. На оці книгочку. На оці. Позаці. Це значить показ. Воно буде красивіше, воно буде зараз. Давайте подивимося, що в нас зараз є. Так. Подивіться. Завжди стоїть питання такого плану. А може не треба нічого робити, а може розмовчитися. Ну так, нульовий варіант, а може розмовчитися. Правильно? Так завжди треба. Але ви сядете. Ну давай, давай. Так, ну, я то вже звик голову. Так. Насправді нічого не розповідає. Я візьму сучку. Насправді успішні країни – це ті країни, які швидко реагують на ті виклики, які виникають незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Є глобальні виклики. Україна вийшла із зони повністю автаркії, тобто замкнутого кола. І ми попали в ситуацію, коли виклики діють на нас, точно так, як у всьому світі, де ці виклики діють. Оце ці виклики. Тобто іде інтенсифікація сільського господарства. Якщо зараз у нас 29% в Україні сільського населення, з кожним роком воно зменшується на 0,2%. Частка населення, тобто воно росте, падає швидше, ніж падає того самого міського населення. О. Але прискорена депопуляція відбувається за зоною приблизно 15 кілометрів від райцентру, від місця роботи. Ну, це є те, що називається ареал життя людини. Тобто вона уявляє своє уявлення життя, от 15 кілометрів далі вже пішов чужий світ. Це зона щоденного доїзду. Якщо більше півгодини, ну то тоді виходить яке, молоді сім'ї просто зриваються з місця і вони переїжджають. Щоб добре, якби в районний центр, ну вони, якщо вже зірвалися, то вже їдуть туди, де краще жити. І тому в кожній країні оцей ареал життя є свій. Де хороші дороги, там ареал більший. Де величезні мегаполіси, там цей ареал відчуття, що це твоє, він трошки більший. Допустимо, по Одесі це 30 кілометрів. Тобто щоденна міграція людей 30 кілометрів. По Києву це навіть 50 кілометрів. По районних центрах це 15-20 кілометрів. Більше немає. Ну, це кожен так собі можете згодитися, а можете підтвердити. Ну, але воно так є. І це те, що від мене не залежить. Тому ми маємо виходити з того, що ми не змінимо ці речі. Ми повинні реагувати на ці виклики адекватними методами. Так, ми повинні приймати, що вони є незалежно від того, ми хочемо чи не хочемо. І тоді є два варіанти розвитку подій. Один варіант – це нічого не робити. Тоді відбувається та річ, яка відбувається у Латинській Америці, а саме це повністю депопуляція сільської місцевості. Там залишилося 5%, всі інші приїхали у величезні мегаполіси і створили нетрі. Хто знає, що це нетрі? Трущоби. Так, але яка особливість? Чому створюється нетрі? Нетрі створюються через те, що селяни по своїй душі, вони не, ну,
Стоять на землі. Вони на землі стоять. Тобто вони вирощують тих же самих курей на балконах. Це так образно кажучи. Містянином він стає в крайньому випадку в третьому поколінні. Ну, я синонім в другому поколінні, і тому я не виношу Київ, але, на превеликий жаль, там він не хоче переселятися у Хмельницький. Оце якраз оте відчуття, що оце те місто, на якому я закінчуюся. Тобто воно моє. От відчуття оце є. Я, хоча в Києві я прожив більшу частину життя, але це не моє місто. Воно не відчувається відчуття того, що воно своє. Ну, якщо враховувати, що я був депутатом Хмельницької міської ради, там і виконком працював, то воно і формувався фактично як людина, як політик, як інженер у Хмельницькому, то самі розумієте, що, що відчуття от цієї близькості в кожної людини є свої масштаби. Значить, в Європі давно зрозуміли, що великі міста – великі проблеми. І тому надання, допустимо, хорошого місця роботи, ну от я коли вчився, там я ніяк не міг збагнути, як оце, ну, нас викладач, сказала, все, дівчатки, мальчики, з завтрашнього дня я працюю, мені, я отримала призначення, супрефект, там десь в гірському районі, ну все, з завтрашнього дня я там працюю. У мене такі великі очі, як же ж так, що так, а потім, коли прийшлося поїхати на практику, і прийшлося міняти квартиру, бо то, що мені дали, то, ну, у мене все-таки жінка зі мною була, вони розраховували на студента, вони зовсім не то. Но протягом двох днів, коли знайшов квартиру, виявилося, що це не зовсім легко, то оце відчуття, що ці підйомні, а як же там зриватися, насправді люди дуже мобільні. І ця мобільність у нас зростає достатньо велика, досить серйозно зростає. І тому, якщо ми хочемо, щоб була система така, щоб не вимирала сільська місцевість, а сільська місцевість – це капіляри. Капіляри, які живлять країну як таку. То ми маємо йти саме за шляхом європейським. Європейський шлях – це схема планування розвитку території, відповідно до якої принцип життя йде такий – живу в селі, працюю в місті. Тобто 25% Європи живе у сільській місцевості. Що таке сільська місцевість? Сільська місцевість – це садибна забудова. Це певна ну, спільність людей, в яких головне навіть не сільське господарство. У них ну, певний спосіб комунікації, життя, комунікації. Коли садибна забудова, то це відчуття сусіда. В великих будинках, ну, якби, як кажуть, коли почалися ці події, то я тут сусідів знав. Тому що всі тоді самого рогу організовували. А в селі це неможливо, кожен сам кожного знає. Тобто це певний інший світ. Ми повинні пристосовуватись до цього світу і брати модель взаємодії, яка є у Європі, а саме місто забезпечує село інфраструктурою. Для цього є перше – мозги, друге – гроші. Але місто його отримує територію для свого розвитку. Тобто цей симбіоз, він дозволяє певним чином мати комплексний розвиток території. Для цього мають бути усунені всі адміністративні бар'єри в середині. Цього конгломерату. От вам сутність адмінтерустрою. Як це відбувається далі, покажу. Подивіться, що в нас зараз є. Оці два кавалки, які ви бачите, це села. Отут менше 20 людей, 7%, отут менше 50. У нас дуже багато сіл, це таки як 13% разом, які менше 50 людей. Тепер дивимося село далі. А оце сільради. Дивіться, третина у нас від 1000 до 2, третина від 500 до 1000. Сільради – це органи влади. 5% у нас в сумі – це більше 5 тисяч. Запам'ятайте ці цифри чому? Тому що далі графік дуже цікавий. Оце поселення. Чому цей графік є? Тому що у нас є 27 тисяч поселень, 11 тисяч сільрад. Тобто в середньому виходить у нас по 2,5
по 2,5 села на одну сільраду. Але є великі, дуже багато, по 10 сіл, але більшість це 1-2 села. Ну я чому кажу, що є великі села, сільські ради? Є. Далі. Оте те, що я починав, що я починав. Отут люди обслуговують самі себе. Тобто оті дві третини, про які я казав, це обслуговування в основному самих себе. Якщо ще врахувати, що оці все, це 2006 рік, зараз передали охорону здоров'я на райони, то до того це все теж. Тобто заради себе працює сільрада. До речі, за великим рахунком ми обговорювали це питання. Хто мені скаже хоч одну довідку, яку видає сільрада, де джерелом первинної інформації є сільрада? Назвіть тип. Такої про смерть. Про смерть? Ні. Район. Точно? Район. Зараз район. Що правильно, сільрада дає цю довідку. А де первинна інформація? Ну де? В паспортному столі сільської ради? В районі. В районі. Ну, паспортна стола немає? Нема. Ну, ви ж забирали? Нема всі. Нічого не забирали? Ну, нам заміняють. Всі первинні, вся первинна інформація, яка визначається державою, яка має бути, вона не знаходиться в сільраді. Тобто довідка дається для потреб одного органу, від іншого органу, який знаходиться в одному населеному пункті. Тобто в райцентрі. Тобто фактично при нормальному обігу документів вони мають між собою. Тобто людина приходить і каже, мені потрібно те. Все, на цьому закінчилося. Далі ніяких довідок, нічого. Тим більше в наш час зробити будь-яку довідку, я вам зроблю протягом півгодини будь-яку довідку. Тобто, фактично, сутність послуг, які надає сільрада, це, ну, любий бюрократ знає, як себе зайняти і як зробити таким чином, що його посада є незамінною. Але оце є реальна річ, яка є. Тепер подивіться, ЖКХ починається з 5 тисяч. Основна мета діяльності по власних повноваженнях органів місцевого самоврядування – це благоустрій території. Основне – це створення хорошого місця проживання для людей. Після 5. Далі. Подивіться оцей графік. Ну, видатки зрозуміло. Отут починається різкий сплеск, починаючи з 3,5 тисяч доходів на душу населення. До того доходи йдуть тільки за рахунок працівників бюджетної сфери. Починаючи звідси, починається працювати бізнес. Тобто, початкова обробка сільськогосподарської продукції. Це кооперативне, там плодовичеве, молочарні, отакого плану. Тільки у тих сільрадах, які більше 3,5 тисяч. До того адміністративні бар'єри не дають можливості бізнесу приходити. Ну, всі прекрасно розуміють, що раз прийшов бізнесмен, то він має певним чином змащувати адміністративний апарат.